лаборанти Смілянського шкіровендиспансеру нині приймають пацієнтів в міській поліклініці. Більшість працівників лабораторії перевели туди ще в липні цього року. Нині вони розмістились в клініко-діагностичній лабораторії. Серед тих, хто першими полишив звичне приміщення, була і лікар-лаборант Ганна Гайдар. Сьогодні, запевняє, ні про що не шкодує і роботою задоволена. Наша сірологічна лабораторія, яка перейшла з Кожев'яна, вона конкретно робила тільки реакцію РМП, реакція мікропрецепітації, реакція Вассермана. Але ми тоді були централізовані лабораторії, ми охоплювали не тільки міське населення, а й сільське населення. Ми обслуговували і районну лікарню, всі ФАПи, і медсанчасть була, і це саме железнодорожна лікарня. У нас тоді був дуже великий об'єм. Ми були виконувані, а зараз ми виконуємо ці серологічні дослідження тільки ті, які знаходяться в нашому закладі. Ну, це асіс, який нам потрібен для того, щоб ми могли робити постановку реакції Вассермана. Бо без нього це ще реакція Вассермана ще запроваджена була в радянські часи, і тому методика ще та збереглася, тому що нові методики, ну, ще складно без цього апаратури неможливо проводити реакцію Вассермана. Тобто ми тут продовжуємо робити, все в нас дуже добре, ми задоволені місцем, де ми знаходимося. Колектив дуже чудовий, справляємося з роботою, настільки тут все організовано. Мені сподобалося, коли я прийшла на нове місце роботи, настільки тут сплановано, гарно поставлена робота. І я зараз ще нову методику володіла, там групи крові, ну, визначаю, задоволена, мені це цікаво, ну, знаєте, якийсь ріст є в своєму житті, щось нове, потім в нас же, що це ми прийшли, нова методика, ну, друга ланка пішла, ця реформа, зараз працюємо ми в комп'ютерній системі, доктор Еліс Хельс, значить, ну, дуже цікаво, ну, складно, що скажу, забирає багато часу, але, ну, дуже задоволений своєю роботою. Така оптимізація і реформування шкіровендиспансеру були спричинені перш за все економічними чинниками. Утримувати приміщення старої будівлі стало надто дорого, розповідає завідуюча клініко-діагностичної лабораторії. Входив в состав лабораторії, дитячої поліклініки, шкіровендиспансера і тубдиспансера. От зараз ми все це беремо під одне крило. Ну, в цілях економії, електричества, води. Ви розумієте, в яке час ми живемо на даний час. От, ну, ми всі розмістились, дуже нормально, живемо дружно. От, народ не страдає, тому що всі обслідування, які проводились раніше, проводяться і зараз у нас. Нет ніяких проблем у народу з діагностикою. Просто перемістились сюди на базу поліклініки. Лаборант Олена Іващенко, котра 3 роки відпрацювала в колишньому приміщенні шкіровендиспансеру біля районної лікарні, вже 5 місяців, як працює в міській поліклініці. Розповідає, робота не змінилася. Як допомагали пацієнтам, так і продовжують це робити. Там 3 роки, тут 5 місяців. Десь так, да? 5 місяців. О, ну, нічого, хорошо працюється. Клінічний аналіз крові, клінічний аналіз сечі, напад гриби тут же ж роблю я. Те, що там робила в Кожвіні. Робота, що там однакова. Біоаналізатори в міській поліклініці дозволяють робити широкий спектр аналізів. Є й таке дороговартісне обладнання, що дає змогу якісно обслуговувати кілька районів. Тут у нас такий унікальний апарат, називається GeneXpert, отриманий по Всемирна організація здравоохранення виділила 4 апарати на область, в тому числі і у нас. Значить, 250 видів бактерій туберкульозу і тільки один чоловічий. Бо він іменно на генному рівні показує, є туберкульоз у людини чи ні. Ну, для порівняння я вам покажу просто, щоб ви звернули увагу на колір. От оранжевий колір – це все позитивне, бачите? Дуже багато. Вот это столько туберкульоза. Ну, то есть редко когда старинка какая-то без оранжевого кольору. Ну, так что очень-очень-очень задоволены этим аппаратом. Как давно вы на нем? Когда он взялся? Рік.
Рік. Один рік. Значить, вот эти картриджи тоже идут по вузовской программе. На одного человека дослідження 60 евро. Конечно, город бы такого не потянул, и область тоже. Вот. Но благодаря вот этой программе, то мы, конечно, очень задоволены. Обслуживаем 5 районов области. Лише за один день в гематологічній лабораторії роблять до 20 заборів біоматеріалу, який потім ретельно досліджують. Тут ми проводимо біохімічні дослідження, і печінкові проби, і ниркові проби, ревмопроби. Ну, кожного дня, в залежності від пацієнтів, від кількості пацієнтів, буває від 10 біохімічних аналізів до 20, отак. Але ж там дуже багато показників, які ми виконуємо. Ну, і ще й колограми. У сусідній кімнаті там є апарати, там ми робимо ці аналізи. Показники згортання крові. Визначаємо там 6 показників. Ну, і так, для людини, для оперативного лікування це дуже важливо. Лікарі, котрі раніше вели прийом в Шкіровендиспансері, також нині приймають пацієнтів в міській поліклініці. 104-й кабінет, перший поверх, на дверях написано «лікар-алерголог». З 8 ранку до 12. Зараз харчова алергія в основному. У старших людей це така псевдоалергія, не справжня. От. Ну, в алергології є такий закон. Чи з'їв, чи понюхав, чи вдихнув, все одно буде алергія. І проявляється вона може і кропив'янкою, навіть якщо це пилкова. І, наприклад, перехресна алергія є. Якщо на амброзію, то буде на кавун. Людина кавун з'їла, а ніс заклало так, як він не наче дихав амброзію. Хоча на вулиці сніг. Алергопроби. Є можливість брати тут чи на Черкаси відправляєте? Де аналізи направляєте? Обов'язково алергопроби тільки в обласній поліклініці, щоб організувати такий кабінет. Ну, треба, по-перше, штати, обладнання, дуже дорого. Я думаю, вони справляються із тим потоком, який туди йде. От, крім того, приватні лабораторії також роблять. І, ну, вони, безумовно, дорогі, не всім по карману. Ну, є такі люди, які для дітей йдуть на великі затрати для того, щоб встановити істинну причину. Тож лікарі, алерголог Петро Пашковський та дерматолог Антолій Лубковський вже приймають пацієнтів в Смілянській міській поліклініці. Незабаром планують завершити ремонт і в кабінеті лікаря Анни Литвин. Тож запевняють, невдовзі й завідуюча полишить приміщення Шкірвендиспансеру та розпочне прийом пацієнтів у Смілянській міській поліклініці.